Окремо відзначу про політичну корупцію. Перша новина добра – це те, що на уряд України жоден з олігархів не має впливу. Але є друга новина, не дуже добра. На жаль, в стінах українського парламенту залишились представники великого бізнесу, які мають інтерес не український, а які мають вузькопрофільний інтерес тієї чи іншої бізнес-групи. Саме тому до парламенту був внесений закон України про політичні партії. І цей закон був проголосований. З наступного року фінансування політичних партій в Україні буде відбуватися виключно з державного бюджету України. А ті політичні партії, які будуть отримувати будь-яке тіньове фінансування, і їхні керівники будуть нести кримінальну відповідальність за політичну корупцію. Тому що основа корупції, в першу чергу, росте з політики.